Наше місто має великий потенціал саме тому, що тут працює кілька підприємств компанії «Ферекспо». І це дуже важливо, адже не завжди і велике місто може похвалитися тими інвестиціями, які вкладають підприємства безпосередньо в освіту. 2016 року на базі нашого закладу відбувається регіональний проєкт «Старт у професійне майбутнє». Його метою є створення класів профорієнтаційного спрямування, ми називаємо його класи «Ферекспо», які в майбутньому стануть безпосередньо працівниками або планують стати безпосередньо працівниками саме комбінатів, підприємств, компанії «Ферекспо». Я обрала клас «Ферекспо», тому що «Ферекспо» дає більше можливостей. У нашому класі додаткові години з різних предметів, які допоможуть мені скласти ЗНО на більш високий бал. Щоб потрапити в цей клас, ми складали іспит. І лише ті, хто пройшов пороговий бал, змогли сюди потрапити. На базі нашого навчального закладу створено кілька сучасних кабінетів, які допомагають покращувати освітній процес. Підтримка «Ферекспо» надає моїй школі значно підвищити мій рівень освіти. Для мене це дуже важливо, так як я хочу бути кращою в своїй професії. І завдяки «Ферекспо» я зможу в подальшому піти навчатися у гірничий вуз і потім розбудувати свою гірничу кар'єру. Сучасне виробництво потребує фахівців і спеціалістів, які б могли інтегрувати знання хімії, фізики, інженерії, технологій. І завдяки компанії «Ферекспо» ми маємо цю можливість готувати учнів-випускників, саме використовуючи сучасні досягнення науки і техніки, сучасні прилади, обладнання, які розміщені безпосередньо в нашій STEM-лабораторії. І я дуже рада, що я навчаюся саме в цій школі, саме в цьому класі, при таких умовах, дивлячись на інші школи, я дуже щаслива, що навчаюся саме тут. Сегодня мы убедились, что главным достоянием страны являются люди. Их воспитание начинается в семье, в детском садике, в школе, продолжается в высших учебных заведениях и на рабочих местах. Компания «Ферекспо» заинтересована в том, чтобы вложить максимально инвестиции в развитие детей. Поэтому сегодня инвестируются классы химии, физики, математики, спортивные учреждения и заведения. Большой вклад вносится и в развитие робототехники. Сегодня команда робототехники нашего города принимает самое активное участие в республиканских соревнованиях и получила уже очень высокие результаты на международной арене. Мені дуже приємно говорити про те, що ще 8 років назад у нашій школі з'явився перший кабінет, IT-центр за підтримки компанії «Ферекспо». Вона допомогла відкрити цей кабінет, у нас з'явилися перші роботи. В дальнейшем развитии нашей робототехники именно у нас здесь, после соревнований в Киеве, у нас выпала такая возможность полететь в Америку, в Соединенные Штаты Америки, чтобы принять участие во всемирных соревнованиях FLL. Получили первое место в номинации «Основные ценности». И по мнению главного организатора в Украине и представителя компании «Фёст», это самое большое достижение за последние года именно в робототехнике в Украине. Наш заклад є дуже сучасним. Ми слідкуємо за новітніми інноваціями, які відбуваються у світі. І сьогодні в нашому закладі інновацією є створення Лего-студії. Все, що ми в ній бачимо – накопичення, обладнання, матеріали, а саме набори конструкторів Lego Education – ми завдячуємо місцевій владі та благодійному фонду компанії «Ферекспо». Саме конструювання є підґрунтям для подальших занять з робототехніки. Адже на сьогодні це є дуже важливим. Це майбутнє наших дітей.
дополнение к тому, что компания «Форэкспо» всячески поддерживает в нашем родном городе дошкольное и школьное образование, также компания «Форэкспо» предлагает множество различных образовательных программ для своих сотрудников. Так, я, имея среднее техническое образование, в 2013 году получил диплом по специальности «Горный инженер-механик» в Днепропетровском горном университете за счет компании.